А чи написали ви лист до Святого Миколая? Ну то може ви нам прочитаєте його? Давай. Святий Миколаю, я тебе чекаю. Може знати, ти хотів, що собі бажаю на різдво певно, навантажуй луно. Перше все хотіла б лялю, найпишнішу в світі краю. Потім зайчика м'якого, сам же вибери якого. Ще хотіла б я коня, ще також хотіла б качку, гуску, котика й собачку, та не справжню, тільки цяцьку, щоб ми їли забагато.